Вітам Państwa serdecznie. Jestem Iwana Воронкова. Міло мені представити реферат, приготуваний на підставі співпраці спеціалістів двох дітей бібліотекознавства і архітектури, але подає його з пункту відзення архітекта. От 20 лет триває бум архітектонічний. В тим мовімо не тільки о будівництві нових гмаху. В чому останнього десятиліття світова практика задемонструвала інноваційне, стилістичне, урозмаїцьоване моделі реновації бібліотек. Презентації приточено три приклади атракційних проєктів, пристрені бібліотечні, які демонстровано на семінаріум Ліберлагу в 2012 року в Празі, то са бібліотеки з Англії, Франції, Німців, а рівняш бібліотеки з Польщі і Станів Зідночених. При кшталтуванні агульної концепції бібліотечних пристрені, цілі реновації юж існюєнцих бібліотек, істотним чинніком є окреслення підставових критеріїв і подаєш до подаймуваних розв'язань. 21 век приніс кардинальні зміни в усвідомленні ролі і значення бібліотеки як інституції. В структурі університетської бібліотеки появляються такі нові функції і пристрені, як галерія виставова, кав'ярні, музеї, сали викладові, а її архітектура стає ще отвертою, не тільки концептуальні, а також фізичні. Істотний вплив на фреквенцію університетської бібліотеки має її локалізація. Одночасно можна стверджити, що обласність бібліотеки в структурі міста, на терені кампусу чи в гмаху учельні вплива додатньо не тільки на її популярність серед студентів, але справа, що бібліотека активно учасниче у всіх наукових і освітових процесах, прибігаючих в учельні. На слайді приточено приклад бібліотеки, яка становить забиток історії і архітектури. Проєкт реновації бібліотеки Бодленської бібліотеки університету Оксфордського привідує зміни в внешній пристрені бібліотеки дзięki усунінчю йондра бібліотеки, йондра будовлі, книжкового магазину о 11 позьомах. Замість давнего магазину пропонує ще урządzenie великого атріум, яке буде виконувати роль пристрені публічної. З полудньової сторони гмаху планує ще організування нової стрефи вищової з фронтовими сходами, випосаженими в побочі, призначені для ужитковників у спеціальних потребах. Наступний слайд представляє революційний проєкт. Підставу проєкту реновації бібліотеки в Страсбургу стала ще кардинальна реконструкція в внешній пристрені в результаті демонтажу існюючих стропів в центральній частині будівлі під куполом, зміна пристрені стрефи вищової, поширення сал. Якщо гмах бібліотечний ораз його вовненшна пшещень не представляє щегульної вартості архітектонічної, то з такій будовлі зазвичай заховую сам скелет носний, а повлоки елевації творжу на нову. Наприклад, проєкт реновації бібліотеки ве Фрейбургу привідує цілковітий демонтаж старої бетонової фасади, замість ктури будовла має отримати нову скуру за сталі високі якості і термічне витрималого скла. Для того, аби не нарушити характеру цілоскелового виразу архітектонічного засполу, кшталтуваного в чому вілю лад, при проєктуванні нових будовлі, бібліотек архітекчі з регули, використовую характеристичні цехи, елементи і стилістики вже існюючого бібліотечного засполу. Як у даний приклад, поправного розвою історично кшталтованого бібліотечного середовіська можна приточити заспіл бібліотеки Паркінса, а також новий гмах бібліотеки університету Ягеленського. Використане в ньому піонове ритмічно-кіне розчленування елевації совподобно до існюючих на фасаді старого гмаху.
На тим слайді представлено засадничу особливість сучасних тенденцій, яка становить відділення за структури бібліотеки самодільного холу, який би виконував функцію пристачення публічної, запевняючи вольний доступ всім ужитковнікам. В проєкті реновації Бодлеанської бібліотеки університету Оксфордського пропонуване є урządження огульні доступного холу, де має функціонувати кав'ярня на 120 місць, поміщення виставове, книгарня. Вільофункціональний хол привіджаний є також в проєкті реконструкції університетської бібліотеки в Фрейбургу. Конструктивність в'яжеться стісле з функціональністю і означає здольність пришчення до трансформації з помочою шістких штивних пшегруд з використанням розмаїтих матеріалів або наодврут при організуванню нового плинного поділу пшегруд на стрефи за помочою використання модульових меблів. Під економічністю розуміємо використання меблів і конструкцій, опертих на спільні модулі, з яких допомогою можна прибудовувати пшестчень бібліотеки в залежності від змін в бібліотечних технологіях oraz конкретній ситуації, створюємо відкрите пшестчення о розмаїтих функціональним пшестченню. Вираз естетичний на перший жут ока видається бути найбільш натуральним критерієм при подіймуванні розв'язань джеджіні проєктування внеч. Його застосування полега на використання таких умієнтностей, як пшестчена виображення, права колористики, психологічні аспекти перцепції форм, брил чи ліній, можливості гри святлим, барву, добором матеріалу, пшекшталтуванню і декорації во внешній пшестчені і в концю на елементарним добрим смаку. Ціла труднощі, однак, полега на тим, що на сполучесному етапі проєктування бібліотечних пшестчені лащиві розв'язання може бути зреалізовано тільки лончення з дочиманням вижей розпочених влаштівощі вільофункціональності, конструктивності, економічності. Кожна бібліотека використовує різні засади осягнення власного естетичного виразу пшестчення архітектонічної, але завжди вони скеровані на запевнення своїм ужитковникам комфортових варунків навчання, проведення бадань, взаємних комунікацій. Наприклад, в дизайні бібліотеки Паркінса університету Дюкеа використана є стилістика сполучесної комерційної ксюнкарні oraz інтернет-кафе, підкреслені са нюанси змін кольору стін в цілі виділення пшестчення до праці, а натуральне освітлення додає настрою. Отвертість і доступність публічної пшестчені атріум Бодлеанської бібліотеки підкресляє ясне оцінні вжитих до вистрою матеріалів, легкі конструкції огородзень галерії, натуральне освітлення від світліка купули. Галерії виставові наодврут, пропонуючи використання темних барв, а за допомогою пунктового освітлення заакцентовують виставлені експонати. На тому слайді показано, що проєкт дизайну внеч Бодлеанської бібліотеки привідує в читальних пастельові кольори стін oraz широке застосування джевна, що створює пшестчень камеральну і зачішну. Проєкт розвою внеч бібліотеки в Страсбургу привідує максимальне використання натурального освітлення, в щільності дякую утвердженню нових люкарн в салах читальні, застосування нейтральної кольористики і натуральних матеріалів, випосадження поміщень в вигодні меблі у простих кшталтах. Нові технології диктують нову організацію пшестчені бібліотечної, які істотні становлять шибкі якісний доступ ужитковника до якоїкольвік родзаю інформації. Для того теж кшталтуєнс архітектонічну пшестчень сполучесної університетської бібліотеки належить узгляднути особливості, зв'язані з використанням нових інформаційних технологій.
І наостанок це повідять, що реновація є єдним з способів допасування існюючої пшесченії бібліотечної до змінюючих вимог часу, з якій не треба резигнувати. Дякую за увагу.